розпочнемо наш наступний брифінг. Я запрошую до слова пана Єгора Соболєва та пана Юрія Білянка. Тоді розкажуть про результати роботи за останні 100 днів у напрямку організації проведення ілюстрації. Дуже приємно бачити. Дякую, що вас так багато прийшло. Одразу до справи. Пан Юрій розкаже про виклики і пропозиції щодо реалізації ідеї приєднання до Римського статуту, що дозволяє притягнути до відповідальності топ-посадовців цієї держави. Я розповім про люстрацію, яка дозволяє очистити цю державу. Про люстрацію. Важливо підбити підсумки і сказати чесно, відповідально і твердо, що правляча коаліція разом з урядом повністю провалили завдання зробити люстрацію в перші 100 днів після Майдану. Більше того, правляча коаліція разом з урядом цинічно збрехали Майдану, коли оголосили 26 лютого про творення люстраційного комітету. Комітет досі не утворений, і ми всі діємо як звичайні громадяни, як громадські активісти. Гірше того, правляча коаліція навіть не спромоглася підготувати проєкт закону про люстрацію. Хоча в урядовій програмі, яка була подана до парламенту і затверджувалася разом з урядом, закон про люстрацію був вказаний першим законом, який цей уряд має приймати. Простіше кажучи, правляча коаліція не зробила нічого. Окремі поодинокі ініціативи Міністерства юстиції і Міністерства внутрішніх справ були на початку, і вони на даний момент фактично заглохли. Окрім цього факту, важливо зрозуміти ще й другу річ. Спроби очищення державних органів, які в цей час були втілені громадськими активістами, небайдужими посадовцями, вони показали, що держава згнила настільки, що ми не можемо провести ефективну люстрацію шляхом звільнення окремих посадовців. Їх там багато треба звільняти, фактично йдеться про абсолютну більшість людей, яку треба звільняти, що це просто ні юридично, ні з точки зору часу, ні з точки зору адміністративного механізму неможливо. Дуже хорошим прикладом є закон про відновлення довіри до суддів. Він, як ви знаєте, забрав усе керівництво судової системи від Вищої ради юстиції на чолі з Олександром Лавриновичем, до заступника голови будь-якого районного суду. І передбачив перевірку на порушення присяги суддів, чиї рішення були скасовані Європейським судом з прав людини, і суддів, які приймали різні санкції проти майданівців під час Майдану. Більше того, вперше в історії України закон віддав право обирати нових керівників судів самим суддям. Раніше це робив парламент, це не було дуже добрим механізмом, бо ставило голів судів залежність від парламентської більшості. Те, що сталося з реалізацією цього закону, показує, що нам потрібно повністю набирати суди наново. Бо в 80% судах судді зібралися, і вперше на своїх демократичних виборах, абсолютно демократично, без будь-якого примусу, обрали тих самих голів, яких звільнив закон. Вони повернули тих самих голів, які очолювали корупцію. Вони повернули тих самих голів, які передавали накази від Віктора Януковича по ланцюгу цієї системи на правосуддя. Вони показали, що їх все влаштовує. Більше того, навіть коли суспільство активно виступає проти цього, як, наприклад, вчора в Вищому адміністративному суді, де зібралися представники самооборони, де зібралося дуже багато небайдужих громадян, де зібралися блискучі правники, все одно судді найбільше голосів віддали за Миколу Кобилянського, ну про нього можна сказати тільки одне. В Вищій раді юстиції він був представником президента Віктора Януковича. І тепер ця людина претендує на те, щоб очолити найважливіший суд у суперечках держави і громадянина і отримує від суддів найбільший відсоток голосів. Виходячи з цього досвіду, так само виходячи з досвіду підбору через відкриті конкурси начальників міліції областей, а ви знаєте, що Міністерство внутрішніх справ погодилося на такий експеримент, і цей експеримент показав, що просто нема з кого вибирати. Я можу розповісти дуже символічну історію про
обрання на конкурсі начальника міліції Чернівецької області. Це був останній конкурс, який міністерство провело, бо зараз воно знову саботує подальший підбір нових начальників міліції. Так ось, прямо в ході конкурсу я передав директору департаменту внутрішньої безпеки МВС набір фактів, які показують про корумпованість, про величезну бізнес-імперію, який кандидат на посаду начальника міліції Чернівецької області створив через свою дружину. У відповідь на це начальник департаменту внутрішньої безпеки МВС усміхнувся мені і показав, що його папка документів втричі товща, що в нього є така сама інформація, тільки її більше, і вона свідчить про те саме. Результатом конкурсу стало призначення цього кандидата, бо всі інші кандидати на посаду начальника міліції виявилися ще гіршими. Виходячи з цього досвіду, виходячи з того, що ми щодня бачимо на Донбасі, коли величезні за розміром Збройні сили, прикордонна служба, Служба безпеки України насправді не можуть і не показують жодної ефективності в вирішенні проблем захисту держави, ми вирішили підготувати і в п'ятницю запропонувати новому президенту новий закон про люстрацію. В цьому законі ми пропонуємо проводити люстрацію не як звільнення окремих посадовців, бо в нас тільки в міліції працює 350 тисяч людей, і ми можемо витратити десятиліття на їх перевірку і звільнення. Так от, в новому законі про люстрацію ми пропонуємо президенту України ініціювати набір наново всієї держави. Ця держава настільки згнила, що набагато швидше, ефективніше, дешевше зробити, заснувати її наново, ніж намагатися очистити стару. Ми пропонуємо через відкриті конкурси наново набрати суди, далі наново набрати прокуратуру, спецслужбу, міліцію, міністерства і державні адміністрації. Ми розуміємо, що йдеться про кадрову революцію. Ми розуміємо, що йдеться про найсерйозніше політичне рішення. Але ми так само розуміємо, що інших шансів вижити, просто врятувати цю державу ані у президента, ані у суспільства немає. Один красномовний факт. У нас тільки в СБУ працює 30 тисяч агентів. Хтось бачив цю силу впродовж Криму, впродовж Одеси, впродовж самого Донбасу, який насправді складається максимум з кількох тисяч переважно п'яниць наркоманів, які керуються невеличкою групою професійних диверсантів. Де ці 30 тисяч агентів Служби безпеки? Ми говоримо не тільки про непрофесіоналізм, ми говоримо про величезну хворобу корупції, яка одночасно дуже легко породжує іншу хворобу – зрадництво. Підстрелені на Донбасі офіцери Альфи свідчать про те, що їхні колеги є причиною атак на них. Про те саме говорять кинуті на призволяще прикордонники. Про те саме говорить будь-яка військова частина, яка там воює. Заберіть наших командирів, і тоді ми переможемо терористів. Це зараз говорить будь-який вояк, будь-який солдат, який повертається з Донбасу. Тому якщо ми не створимо цю державу наново, є величезний ризик, що її просто не буде. При наборі нових суддів, нових прокурорів, нових СБУшників і так далі, ми пропонуємо використати той досвід, який здобули при проведенні конкурсів МВС. По-перше, кожна людина має мати право і можливість подати свої документи. Включно з тими, хто зараз працює в СБУ, в міліції, в судах, там є невеличка група людей, які залишаються професіоналами і слідують принципам. Більше того, при поданні таких заявок кожна заявка має бути оприлюднена. Ми домоглися цього від міністерства, і це дуже велику ефективність такого кроку. Коли всі кандидати відомі суспільству, то журналісти, громадські активісти, звичайні громадяни, вони можуть повідомити важливу інформацію про кандидата. І професійна кадрова комісія має змогу її перевірити і заблокувати усіх неприйнятних кандидатів. Так сталося у Львівській області, де з 16 кандидатів з'ясувалося, що тільки один відповідає вимозі некорумпованості і наявності досвіду. І останнє, при проведенні кадрових конкурсів ми пропонуємо, щоб
в кожну кадрову комісію, кожного рівня, в кожному відомстві обов'язково включалися журналісти і представники громадськості. Досвід МВС показав, що це можливо і що це працює. В кадрову комісію МВС входить журналіст Юрій Бутусов і правозахисник Євген Захаров, роль для контролю чистоти конкурсів. Останнє, що я хочу сказати, в цьому законі про люстрацію, який ми в п'ятницю понесемо президенту України з пропозицією зробити своїм, поставити на ньому підпис, внести в парламент і першому вимагати його ухвалення, ми пропонуємо не допускати до кадрових конкурсів цілу низку людей, які ми вважаємо нездатні ефективно служити Україні на державній службі. По-перше, ми проти того, щоб право подавати свої заявки на роботу в прокуратурі, в судах, в міліції, в державних адміністраціях мали колишні начальники комсомольських і компартійних організацій Радянського Союзу. Досвід усіх європейських країн, які провели люстрацію, і тих країн, які не провели люстрацію, каже, що дерадянізація влади є страшенно важливим кроком. Ми його пропустили, краще пізно, ніж ніколи. Насправді ця тема досі залишається актуальним. Йдеться про Олександра Турчинова, йдеться про Олександра Єфремова, йдеться про Сергія Тігіпка, йдеться про велику кількість нинішніх політиків, які потрапляють під цю категорію. Далі ми пропонуємо заборонити приймати участь в кадрових конкурсах при наборі нової держави для людей, які працювали в КДБ, були агентами КДБ або навчалися в школах КДБ. Під таку категорію, зокрема, потрапляє нинішній голова СБУ Валентин Наливайченко. І киньте в мене камінь, хто скаже, що він працює ефективно і Служба безпеки України під його головуванням забезпечує потрібний для держави результат або хоча б розбирає власні помилки, непрофесіоналізм і саботаж. По-третє, ми пропонуємо не допускати до управління державою людей, які під час Майдану займали керівні посади і не написали заяву про звільнення. Вони вже пройшли свій найважливіший в житті тест і показали, що від державної служби їх краще тримати подалі. Нарешті, ми пропонуємо не допускати до претендування на заняття важливих державі посад людей, які словами чи діями підтримували окупацію Криму і зазіхання на територіальну цілісність в інших частинах України. І останній, найважливіший критерій, ми пропонуємо не допускати на посади в міліцію, в прокуратуру, в суди, в державні органи влади людей, які колись притягалися за корупцію будь-якого розміру, а так само людей, які не можуть пояснити походження свого майна і майна членів своїх родин, з якими вони проживають. Це найефективніший антикорупційний інструмент, який, зокрема, активно використовує новостворена в Польщі спецслужба Центральне антикорупційне бюро, і ми обов'язково маємо його застосувати. Повторюся, у п'ятницю об 11 годині такий закон ми понесемо президенту України. Він сам перший зацікавлений в тому, щоб очистити державу, бо інакше він не зможе нею ефективно керувати. Ми запрошуємо всіх громадян, які підтримують цю ідею, і рекомендуємо їх брати з собою цеглу. Вона знадобиться при передачі цього розробленого закону. Дякую. Дякую. Я хочу сказати про те, що для того, щоб почати справжнє очищення, потрібно починати з тих подій, які ми вже мали. Не говорити про майбутнє, а говорити про те, що було вчора. Адже всі ми добре, чудово розуміємо, що те все, що сталося 100 метрів нижче від готелю «Україна», це виключно рішення найвищих посадових осіб. Це рішення президента, це рішення його оточення, це рішення тих осіб, які були уповноважені державою виконувати державні функції і які за Конституцією мали оберігати мир, спокій і життя громадян. В той самий час ми добре розуміємо, що ми маємо навіть після 100 днів, які вже минули, ситуацію, при якій ми не можемо з вами чітко сказати, що ті люди були вже або покарані, або ця процедура розпочалась. В даному випадку я говорю про нашу заяву парламенту, яка була щодо Міжнародного кримінального суду відносно того, що Україна зверталася, Верховна Рада від імені українського народу зверталася
до Міжнародного кримінального суду з метою притягнення до кримінальної відповідальності у Міжнародному кримінальному суді вищих посадових осіб держави відповідно до статті 7 Римського статуту, який передбачає злочини, вчинені проти людяності. Я хочу вам нагадати, шановні колеги, про те, що Верховна Рада спромоглась тоді тільки ухвалити рішення відносно трьох осіб. Мова йшла про Януковича Віктора Федоровича, мова йшла про Пшонку Віктора Павловича і мова йшла про Захарченка Віталія Юрійовича. Але, можливо, широкому загалу невідомо про те, що зразу наступний день, 26 лютого 2014 року, була зареєстрована постанова 4269-П. Це постанова, яка передбачає внесення змін до заяви Верховної Ради щодо звернення до Кримінального міжнародного суду, яка передбачає те, що до цього переліку цих осіб так само додаються наступні особи. Лєбідів Павло Валентинович, це бувший виконуючий обов'язки міністра оборони України. Лукаш Олена Леонідівна, це бувший виконуючий обов'язки, бувший міністр юстиції України. Портнов Андрій Володимирович, це бувший голова перший заступник голови адміністрації президента. Це Якименко Олександр Григорович, бувший голова Служби безпеки України. Шуляк Станіслав Миколайович, це бувший начальник головного управління внутрішніх військ, який фактично керував цією операцією. Це Клюєв Андрій Петрович, бувший глава адміністрації президента. І мова йшла про те, що, власне, Україна додає до цього списку осіб, саме цих осіб. Чому? Тому що саме ці особи відповідали у Януковича за проведення всіх мирних переговорів, за проведення всіх цих операцій. І саме ці особи, можливо, були причетні до злочинних наказів або виконання злочинних наказів, або вчинення бездіяльності, злочинної бездіяльності щодо невиконання цих злочинних наказів, маючи всі повноваження владні на той час. І мова йде про те, що ця постанова, яка була подана мною, так само представником від УДАРу, представником від Батьківщини, представником від Свободи, за підписом всіх чотирьох народних депутатів, до цього часу не розглядається Верховною Радою і не виноситься на голосування в Верховній Раді. Це говорить про те, що сьогодні ми свідомі того, що немає в нашій державі і не може бути в нашій державі за таких обставин сьогодні справедливого не тільки правосуддя, а й правоохоронної системи, яка би здатна була притягнути до відповідальності вищих посадових осіб держави. Це надзвичайно важлива річ, коли ми говоримо про люстрацію, коли ми говоримо про те, що ми не можемо і менших чиновників притягнути до відповідальності, але через такий механізм, через заяву до Міжнародного кримінального суду, у нас з вами, в українців і в державі в цілому, є єдина можливість притягнути до відповідальності, щоб ці люди постали перед незалежним прокурором Міжнародного кримінального суду, який перевірить їхнє відношення до всіх тих злочинів, які були вчинені, і дасть відповідну правову оцінку, неупереджену, абсолютно незалежну. І це дуже важливо, щоб це сталося. Але поки що політичної волі у парламенту не вистачає, і в керівництві в тому числі, для того, щоб винести це питання включити у порядок денний і винести це в сесійну залу. І тому я сьогодні хочу наголосити на тому, що це надзвичайно важливий крок, коли ми говоримо про люстрацію взагалі. Друга важлива річ, яка так само відбулася у нас, це за моєю ініціативою було за співавторством 199 народних депутатів зареєстровані зміни до Конституції України, це реєстраційний номер 4873. Мова йде про внесення змін до 124 статті Конституції, після внесення до якої Україна зможе ратифікувати Римський статут. Я шановним колегам нагадаю, що свого часу за часів президента Леоніда Кучми ми маємо рішення Конституційного суду, в якому йдеться про те, що наша Конституція не відповідає, неконституційним є цей статут Римський кримінального суду, тому ми не можемо в автоматичному порядку звертатися до цієї високо поважної незалежної міжнародної установи з тим, щоб притягувати до відповідальності вищих посадових осіб за злочини проти людства, за геноцид і за інші злочини, які можуть бути, які можуть здійснюватись. Тому я дуже сподіваюся на те, що Верховна Рада зможе ухвалити саме за ці останні два тижні сесійні в першому етапі, тому що це зміни до Конституції, і через канікули у вересні ухвалити в другий етап
зміни до Конституції, попередньо відправивши ці зміни до Конституційного суду, щоб ми могли нарешті мати нормальну, ні від кого незалежну процедуру, і в тому числі незалежну від Верховної Ради України процедуру, коли будь-яка посадова особа, вище підкреслюю посадова особа, в тих обставинах, які ми маємо в державі, в разі, якщо вона вчинить будь-який злочин проти людства, проти злочин геноциду чи інші важкі злочини, вона однозначно буде мати невідворотні покарання. Тому ми закликаємо всіх народних депутатів, які не тільки підписали цей законопроект, а ті, які поділяють цю точку зору, долучитися до його підтримки, тому що нам необхідно спочатку 226 голосів на першому етапі і, відповідно, 300 голосів на другому етапі, щоб ми могли мати такі зміни до Конституції. Запитання? Будь ласка. Оксана Денисова, «Українська правда», Єгор Романе, до вас уточнююче запитання по вашому законопроекту. От ви сказали, ви перерахували осіб, які не можуть займати державні посади, але ви ж розумієте, що якщо їх всіх прибрати, тут взагалі нікого не залишиться. Да? Покажіть мені людину, яка професійно виконувати свої обов'язки голови СБУ, не будучи комсомольцем, не будучи кедебістом, не будучи тобто всім вашим критеріям. Скажіть мені прізвище, от хто може таким бути? Як я сказав, всі посади ми пропонуємо підбирати через відкриті конкурси, тому відкритий підбір людей має дати відповідь на це запитання. Але ви повністю точно схопили ідею. Якраз ідея в тому, що наша держава зараз складається переважно з людей, які не здатні їй служити. І наше важливе завдання – збудувати її наново. Таким шляхом пішла Чехія. Оксамитова революція відбулася в листопаді, в грудні – Вацлав Гавел став президентом, в січні була розформована чеська спецслужба, сформована наново з людей, які не були причетні до колишньої спецслужби. Це дуже символічний факт, що першим керівником став художник. Але досвід, ми до цього поставилися з усмішкою, ми взяли собі радянський шматок КДБ, назвали його Службою безпеки України, і досі не знаємо, чиєї держави насправді є ця спецслужба. Повторюся, весь Донбас про це кричить, вся ситуація з так званими терористами. Тому нам потрібні люди, які не мають досвіду, бо цей досвід означає з 99-відсотковою вірогідністю залучення в корупційні схеми, з високим ризиком залучення в спеціальні служби і служіння іншим державам, і абсолютну безвольність, безвідповідальність до будь-яких змін. І навпаки, люди, які на Майдані взяли на себе відповідальність за боротьбу з попереднім режимом, за все, починаючи від барикад і закінчуючи системою постачання, вони не зробили одного важливого кроку. Вони не пішли керувати цією державою. Ми звалили стару державу, і право керівництва нової віддали вихідцям зі цієї самої старої держави. І ми про це і говоримо. Нема шансів, тоді ви ніколи не виграєте. В мене був перший міжнародний візит в Польщу на запрошення Інституту національної пам'яті, який там є люстраційним органом. Багато з тих людей, які займаються люстрацією в Польщі, поділяють думку, що звільнення колишніх агентів, комуністів і спецслужб по одному є неефективним навіть в польському суспільстві, де існує величезний консенсус з приводу чого і куди вкладені величезні ресурси. Щоб ви розуміли, за 15 років Польща перевірила 40 тисяч людей і їй залишається перевірити ще 260 тисяч. І це при тому, що їй дісталися абсолютно некорумповані комуністичні органи, і їм треба було боротися тільки з комунізмом. У мене була дуже цікава розмова з людиною, яка створила нову польську спецслужбу. Я вже згадував, це Центральне антикорупційне бюро. Воно було утворено з 2006 році і зараз здобуло репутацію найбільш авторитетного спецоргану, правоохоронного органу серед поляків. І він, цього пана звати Маріуш Камінський, абсолютно схвально вислухав всі ідеї люстрації і сказав, саме так і робіть. Не слухайте, коли вам будуть казати, що вам потрібні професіонали. Я, сказав Камінський, брав журналістів професійних, робив з них слідчих
І вони викорінювали корупцію значно ефективніше, ніж це ж робили люди в Генпрокуратурі чи в польській спецслужбі. Абсолютно в цьому є ідея, щоб нову державу мають створювати нові урядовці. Дякую. Інтерфакс Україна. Ігор, звичайно, дуже, ну і всі за все хороше, а і проти всього поганого. Але ви розумієте, що 15 років у нас зараз поки що немає. І в умовах зовнішньої агресії виступати за повністю переділ кадрового складу спецслужб, СБУ, Генпрокуратури і інших, це ви просто підіграєте на руку тим же з зовнішнім ворогам. Давайте розберемося, що зараз відбувається з українською спецслужбою. Вона має невеличку групу агентів, які проявили себе як агенти Росії. Це пан Стрілков і так далі, і так далі, і так далі. І абсолютно впродовж 2 місяців не може дати цьому ради. Чисельно склад так званих сепаратистів, терористів є дуже невеликим. Якщо відкинути людей, які воюють за гроші, які воюють за відчуття безкарності, за право пограбувати, це в буквальному сенсі до 1000 людей. Я повторюся, в нашій українській спецслужбі, ми навіть не говоримо про Міністерство оборони, 30 тисяч співробітників. З'їздять в лікарню до Андрія Дубовика. Це той офіцер, який був підстрелений, потрапив в засідку разом з іншими альфівцями в перший день операції в Слов'янську. Поговоріть з ним про роль його колег в цій засідці. Якраз ми всі маємо чітко собі дати відповідь, і це велике завдання медіа розібратися в тому, що відбувається, що поки величезна кількість агентів чужої держави залишається всередині СБУ, залишається всередині Генерального штабу, залишається всередині багатьох інших органів, ми не маємо жодного шансу виграти будь-яку війну, ані з купою терористів, ані з величезною армією, якою собі складає ФСБ Російської Федерації. Фактично, ми взяли ворожих агентів, назвали їх своїми керівниками, і думаємо, що вони воюють за нас. І коли ми кажемо, їх не можна чіпати, бо це завадить їм воювати, ми абсолютно перекриваємо собі будь-які шанси на зміни. Подивіться, за виключенням 95-ї бригади аеромобільної Житомирської, ми не можемо назвати жодне військове формування в Міноборони, яке ефективно діє зараз на Донбасі. Навіть ті групи, які складаються переважно з добровольців, не мають ні бойового досвіду достатнього, ні вивчки, ні тим більше озброєння, показують більшу ефективність. Я зараз говорю про батальйон Дніпро і про батальйон Донбас. Про це йдеться, що якщо таких людей взяти на керівні посади, дати їм ресурси, а оборонний бюджет різко виріс, дати їм технології, дати їм полігони, то вони дуже швидко створять ефективні збройні сили, ефективну спецслужбу. Ну, ми починаємо розмову взагалі з судів і прокуратури. Я абсолютно впевнений, що журналістка «Української правди», яка ставила запитання, в рази більш готова до роботи в прокуратурі, ніж, мабуть, 90% нинішніх прокурорів, якщо не 99%. Ми побачили ефективність роботи цієї прокуратури за 100 з гаком днів, які вже минули після Майдану. Де хоч одна справа, слухання якої почалися в суді? Телеканал СТВ, а уточнення, яким чином саботує Міністерство внутрішніх справ, почало саботувати всю цю люстраційні процедури, які почалися кілька місяців тому, як це виглядало, і яка була співпраця з СБУ, на чому почали і чим закінчили? З СБУ, так само, як і з Генпрокуратурою, не було жодного контакту, жодної співпраці. Ми, звісно, пропонували всім органам влади організувати принаймні прийом нових посадовців через відкриті конкурси. Спочатку на це відгукнувся міністр Аваков, пізніше міністр Петренко. Зараз відбувається відкритий конкурс Міністерства юстиції з підбору члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів і уповноважена з прав людини. Там аналогічна посада шукається через відкритий конкурс. Завтра об 11-й годині збори конкурсної комісії.
Генпрокуратура і СБУ зробили вигляд, що проблема очищення лав для них не існує. По тій інформації, яку я маю неофіційно, там жах. Навіть ті люди, які прийшли з метою щось змінювати, вони одразу опинилися в меншості, не можуть нічого зробити і не можуть навіть про це вголос заявити. А що до МВС? Все дуже просто. В 9 областях конкурси відбулися. В 6 вони оголошені і вже другий місяць не проводяться. Тобто кандидати подали заявки, громадськість їх обговорила, але кадрова комісія МВС просто не збирається і не обговорюють це. І ще в 10 регіонах не було проведено конкурсів. Причому, і тобто вони навіть не були там оголошені. Причому йдеться про регіони, з яких ми пропонували почати. Це той самий Донбас, який тоді ще був повністю мирний. І я слухав розповіді Костянтина Пожидаєва, як він чудово очищує міліцію Донецької області. І все було дуже спокійно. Якби тоді до керівництва міліції Донецької області прийшла людина, яка справді хоче врятувати Україну, справді хоче безпеки для жителів Донбасу, я впевнений, з'явився би величезний шанс, що Донецька міліція не проявила себе так, як вона себе проявила і проявляє. Одеса, де ми двічі попереджували Міністерство внутрішніх справ про те, що всі люди, які до нас звертаються, благають, заберіть Луцюка. Це людина, яка продасть усе сепаратистам. І потім ми дочекалися трагедію 2 травня. Чернігів, там взагалі відбувається армагеддон з начальником міліції. Зараз міліцію Чернігівщини очолює людина, яка за часи Януковича очолювала міліцію Харківської області. Я думаю, це вже бренд, не треба журналістам пояснювати. Яка отримала генерала за часи президента Януковича, яка була звільнена з органів внутрішніх справ після Майдану. І зараз в абсолютно неясний спосіб, на абсолютно неясних повноваженнях керує міліцією Чернігівської області. І так далі, і так далі. В ключових регіонах, які є в найбільшій зоні ризику, це південь і схід, конкурси не були навіть оголошені. І безкінечні перемовини з міністром внутрішніх справ. Спочатку він посилався на антитерористичну операцію, взагалі припинив будь-що пояснювати. Дякую. Дякую. Дякую, Олег, за участь у брифінгу. Хочу бачити вас ще. Успіхів. Дякую.